Президент не проти. Володимир Зеленський підтримує ідею створення національно-територіальної автономії кримських татар на території Криму і готовий скликати Конституційну комісію, аби розглянути підготовлені поправки до 10-го розділу Конституції і вже після цього внести їх на розгляд до Верховної Ради. Про це повідомив лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв після першої офіційної зустрічі із президентом. Чи наберуть ці поправки до основного закону необхідні 300 голосів, говорити поки зарано, каже Мустафа Джемілєв, але сподівається, що за проголосують нардепи пропрезидентської партії «Слуга народу». Мы уведомили, что рабочая комиссия уже, рабочая группа завершила работу, дело за тем, чтобы подать в Верховную Раду. Сейчас благоприятная ситуация, большая фракция, поэтому если будет воля президента, то эта проходимость этих законопроектов очень перспективна. Мы увидели готовность пока у самого президента. Я думаю, это очень много, и если президент скажет свою точку зрения, может быть, за исключением некоторых, там я знаю, что разные группы есть в «Слуге народу», но я думаю, большинство все равно будет так, как скажет президент. Говорили сьогодні на Банковій не лише про поправки до Конституції, а й про репресії та переслідування російськими окупантами кримських татар в анексованому Криму. І про те, як Росія ігнорує міжнародне право і рішення міжнародних судів. Про це розповів голова Меджлісу Рефат Чубаров. Каже, він разом із лідером кримсько-татарського народу Мустафою Джемілєвим та делегатом Курултаю Рустемом Умеровим розповіли про знущання окупантів над тяжкохворим політичним бранцем Едемом Бекіровим та про те, що у Крим не допускають незалежних спостерігачів із ОБСЄ. Отже, будь-яка репресія з боку окупантів має викликати поглиблення санкцій. Друге, про те, щоб міжнародні місії чи місії міжнародних організацій, щоб вони відвідували Крим. І особливо дві місії у нас є в Україні. Це спеціальна моніторингова місія ОБСЄ. І вона має мандат відвідувати будь-які куточки української держави. І треба повсюди говорити і тиснути на ОБСЄ, щоб вони відвідували і Крим.